Бойовий дух військових піднімають піснями. Для українських солдат, що охороняють кордони на Арабатській стрільці, ветерани Афганістану організували концерт. До сіл Стрілкове та Чонгар приїхали афганці з різних куточків України – Херсона, Миколаєва, Тернополя, Запоріжжя, аби з імпровізованої сцени виконати патріотичні пісні. Ініціатором акції стала всеукраїнська громадська організація інвалідів та ветеранів прикордонних служб, учасників бойових дій та миротворчих місій «Кордон». Військові вирішили, що окрім матеріальної допомоги, необхідно підіймати і бойовий дух бійців. Спочатку відвідали український блокпост в селі Стрілкове. Не тільки їдою, не тільки матрасами ми можемо допомагати, але, що дуже важливо, це бойовий дух. Вони повинні знати, що вся країна за них. Афганці вирішили провести таку акцію, щоб підняти солдатам настрій, бойовий дух та виказати їм свою підтримку. Також для прикордонників привезли продукти та необхідні речі. Ми привезли продукти питання, які збирав весь Херсон. Повірте, навіть діти-сироти з 12-го училища нашого херсонського збирали неймовірне кількість закатки для того, щоб передати сюди солдатам. Більше того, діти-сироти інтернату номер 1 херсонського теж саме збирали дуже багато продуктів для того, щоб ми передали. А жителі Херсона збирали тепле белье, збирали матраси, спальні мішки для того, щоб комфортніше, як можна було тут. Нашим бойцам. У концерті взяли участь афганці з різних областей. Кажуть, не хвилини не сумнівалися, їхати чи ні. Адже мета однакова – підтримати українських бійців. Для будь-якого бойця необхідна духовна і моральна підтримка. Я вважаю, що ця акція, яку створив, зробив все це Юрій Олегович Бичковський, вона дуже потрібна нашим бійцям, які зараз стоять на кордоні і охороняють наші границі. Я сам служив, я знаю, що це таке, коли приїжджають з концертами. В мирне час я служив, і коли приїжджали з концертами, ми з удовольствием слухали, і це якби придавало дух. Завдяки таким акціям ми піднімаємо бойовий дух не тільки нашого війська, а всього українського народу, який сьогодні, власне, чекає тільки на чітке визначене рішення нашого керівництва і готове взяти до рук зброю і захищати свою батьківщину. Бійці блокпосту біля села Чунгар не менш привітливо зустріли афганців. Концерт тривав близько 2 годин, а зі сцени лунали патріотичні пісні. Афганці планують продовжувати естафету виступів по всьому кордону, аби підіймати бойовий дух бійців і надалі.